Пісня 19. Кінець гніву. Ясная зірниця встала з океану, щоб богам та людям світло показати. А Хетта з дарами прибула до суден. Найшла свого сина. Він коло Патрокла ридав розпростертий, і навколо його плакала дружина. Хетта приступила і, взявши за руку, синові сказала: «Лишім його, сину, нехай спочиває. Коли Божа воля так йому судила, а Іхвест такою прислав тобі збрую, якої ніхто ще не носив на плечах». Мовила богиня, і перед Ахілом збрую положила. Збруя забрящала, і всі мірмідони страхом понялися. Усі одвернулись, не могли дивитися. І глянув Ахілло, і гнівом понявся. Під віками очі місяцем блиснули, і радий схопив він небесною збрую, і тішився довго, на диво дивлючись. А далі проворно до матері мовив: «Воно таке правда, що збруя от Бога, бо людям такої збруї не зробити. Зараз одягнуся, одно тільки горе, щоби мені тьєнку в глибокі її рани мухи не забрались, не сплодили червів. Вони його живо померлого сточать, і все його тіне стане істлівати». Аж йому сказала Хетта сріблонога: «Нехай тебе, сину, теє не обходить. Сама отжену я от його ті мухи, що так поїдають лицарів побитих. І він у вас може цілий рік лежати, а тіло не стліє, а ще краще буде. Збирай лиш нараду хоробрих ахеїв, забудь тою сварку з царем Гамемноном, одягайся в збрую та добувай сили». Сказала і зараз йому силу дала. А Патроклу в ніздра пахучого паху зараз положила, щоб тіло не тліло. І пішов Ахілло по берегу моря, і гукнув він тяжко, і підняв ахеїв. І ті, що здавна були коло суден, і ті, що на суднах правили кормою, і ті, що на суднах харчі роздавали, і ті піднялися, як уста Ахілло, що його так довго на бійці не було. Ярієві слуги, Одиссей Премудрий і славний Тед'єнко ледве шкандибали, нарати ще спершись, бо ще були хворі. Вони зато перві і сіли на раді. За ними на раду прийшов Гамемнон цар. І той був недужий. Його в лютій бійці Коон Антенорів ратищем ударив. А коли усі вже ахеї зібрались, устав і промовив скорохід Ахілло: «Так би, Атрієнку, нам було зробити, коли ми з тобою в ужаленім серці завзялися гнівом за дівчину Бранку. Та щоб її була Артемеда вбила, як я її Бранку добув із Лярнісу, а то стільки люду Ахейського згибло під ворогом тяжким, як я зауперся. Ектору й Троянам, може, й мило було, а Ахеї довго будуть пам'ятати. Тепер і не раді, старе позабудьмо, і милеє серцю в грудях заспокоймо. Я все забуваю. Не годиться вічно в гніві пробувати, і ти тепер живо підіймай до бійки хоробрих Ахеїв. Нехай поспитаю, чи ще коло суден вражії трояни хочуть ночувати, а той, мабуть, щиро помолиться Богу, хто втече од бійки та ратищів наших». Мовив, і зраділи славнії Ахеї, що покинув гнів свій славний Пілієнко. Аж до них промовив Гамемнон володар, з міста підійнявшись, но не поступившись: «Храбрії Данаї, ярієві слуги! Слухайте, хто мовить, не перебивайте, бо мовити трудно, та й що серед гаму можна коли вчути або що сказати. Говори, як хочеш, ніхто не почує. Я до Пілієнка буду говорити, а вас прошу слухать та брати на розум. Не раз мене люди і словом судили, і так винували, но я не причина, а причина дій Бог, Мара та Еринна. Самі вони напасть на мене наслали, щоб я у Ахілла вирвав надгороду. І що було діять? Вона своє взяла. Ся дієва дочка на всіх нападає. Ноги її тихі, і вона пропаща. Не по землі ходить, по головах ходить, і поти вертиться, поки не загубить. Бо вона і дія колись осліпила,
що в людей найлучший і в богів найвищий. Його ж таки жінка Іра обманула. Тогді, коли сина його Іраклія мала Алмікіна в хтивах породити. Він раз похвалився і до богів мовив: «Вщуйте мене, каже, боги й богині, нехай я вам скажу, що мене на мислі. Сьогодні такого вродить Ілехтія, що він над усіми буде панувати і породить плем'я із моєї крові». А хитрая Іра до його сказала: «Неправду ти кажеш, ти його не вчиниш. Хіба поклянися клятвою тяжкою, що справді над всіми буде панувати, хто сьогодні впаде коло них роділлі, і хто родить плем'я із твоєї крові?» Ідій не завважив хитрощів жіночих, клятвою поклявся і каявся довго. Іра таки зараз кинулась з Олімпу, в годині прибула до славного Аргу, до жінки Ственела, персового сина, що 9-й місяць із сином ходила. Вона її дала до пори родити, а ті її не дала. І пішла Ілехта до дія Кроненка і мовила дію: «Слухай мене, батьку, що я тобі скажу. Родився володар ахейського люду, евристві Ственелів із твоєї крові. Буде непогано аргеями рядить». І обняла дія велика ятуга, і схопив він напасть за пишнії коси, і в злості поклявся клятвою тяжкою, що від цього часу напасті лихої в Олімпії в небі ніколи не буде. Замахнув рукою і жбурнув із неба. І вона почала по людях ходити, а дій болів тяжко, коли сина вбачив, що він, як підданий, служить Еврестрію. Так було й зо мною, коли Ектор сильний став губить аргеїв коло наших суден. Я згадав за напасть, що на мене спала, пізнав, що дій розум одіймав од мене, і рад усе зняти, й тобі дари дати. Пічни тільки бійку та підійми військо, а дари до тебе усі я доставлю, про які їм мовив Одиссей Премудрий. Пожди, коли хочеш, слуги мої зараз із корабля візьмуть, принесуть до тебе, і ти будеш бачить, які мої дари». Аж до його мовив скорохід Ахілло: «Славний Атрієнку, царю Гамемноне, та сичені дари, твоя буде воля. Тепер якнайшвидше берімся за бійку. Не слід розмовляти та час оттягати, бо діло велике і ще не кінчилось. Нехай буде знати, що Ахілло знову ратищем могучим троян побиває, і хай із вас кожний за ним битись піде». Аж до його мовив Одиссей Премудрий: «Не каже Ахілле голодним ахеям іти до Ільйону троян воював. Не на мале врем'я бійка підійметься, як разом 2 війська докупи зійдеться, та Бог подасть силу обом одинаку. А скаже їм перше хліба попоїсти та вина попити, то буде і сила. Трудно чоловіку, хліба не поївши, зрання до смеркання весь день воювати. Хоч би він душею і рад був би битись, та сам варовіє, йому докучає і голод, і згага, і ноги не служать. А коли він добре попоїсть і вип'є, так цілий день може із ворогом битись, бо в його і серце стане сміливіше, і сила не слабне аж до кінця бійки. Скажеш ти народу піти попоїсти, а тобі тим часом Гамемнон володар принесе й дари, щоби всі ахеї бачили очима, і ти вдовольнився. І він перед всіми тобі поклянеться, що він не спав з нею і не обіймався, як воно годиться жінці й чоловіку, щоб тобі на серці спокійному бути. По тому у себе обід тобі справить, на знак, що з тобою зовсім помирився. А ти, Атрієнку, поважай і других. Не стидно цареві і перепросити, коли кого сам він доведе до гніву». Аж до його мовив Гамемнон володар: «Мило тебе й слухать, славний Лавертенку. По правді судив ти, по правді й мовив. Поклястися рад я от щирого серця, і та моя клятва правдивою буде. Хай тільки Ахілло пожде на годину, та й другі ахеї, поки йому дари винесуть з наміту, та ми присягнемо. Тобі ж, Одисею, і кажу, і прошу вибрати найлучших молодих ахеїв та принести дари, що ми для Ахілла вчора обіцяли, і дівчат привезти. А Талхтиві живо кабана добуде, щоб його зарізать для дія та сонця». Аж до його мовив скорохід Ахілло: «Славний Атрієнку, царю Гамемноне,
Тоді буде лучше про те, я подумати, як ми після бою будемо спочивати. Та не така сила в моєму серцю буде, і ще тії трупи лежать перед нами, що положив Ектор, як дій подав славу. А вам їдло в думці. Не так би я думав. Хотів би я зараз вивести ахеїв, голодними к бою. А як сонце зайде, і ми їм одячим, тоді й поїсти. А до того часу ні пиття, ні їжа на думку не піде, коли друга вбито. Він лежить у мене проколений міддю, у двері ногами, і дружина плаче. Тепер моїх думок ніщо не займає. Іно кров, та бійка, та тяжкі її стогни. Аж до його мовив Одиссей Премудрий. Ахіле Пільєнку, ахейська я сило, ти за мене лучший ратищем кидати, я за тебе лучший пораду давати, бо я і старіший, і більш світа бачив, і ти мої ради щиро і послухай. Бійка незабаром людей насичає, де много колосся відрізано міддю, жнива невеликі, ваги, що дійними, людську бійку важить, уже нахилились. Животом помертвих нічого тужити, кожний день немало падає ахеїв. Та як тут покажнім тугу отбувати? Хто помер, так того треба поховати. Один день поплакать і серцем не нити. А котрі у бою живі остаються, так тим треба дбати за пиття та їжу, щоб могли без стоми з ворогами битись, одягнувши тіло мідею тяжкою. Не ждіте ж ви, люди, другого наказу, бо хто буде ждати край суден ахейських, тому горе буде. А лучше всі разом, вдармо на троянів, та бійку почнімо. Мовив і з собою забрав нестеренків, Мегахвілієнка, Хтоанта, Мір'йона, і Лікомедія, і ще Меленіппа. Пішов до наміту царя Гамемнона і виповнив діло, як слово сказати. Взяв він 7 триніжок, вибраних для його, 20 мисок мідних і 12 коней. Взяв він і 7 жінок, робітниць дотепних. Взяв він і 8-ю, врисівну хорошу, і 10 талантів золота одважив, і сам поніс злото, а ті за ним дари, і серед громади все то положили, і встав Гамемнон цар, і підняв Талхтивій кабана на руки, і став коло його. І взяв Атрієнко свій меч коло боку, і вийняв із піхви, одрізав щетини, і руки піднявши дію, помолився. І всі кругом його змовкнули аргеї, слухаючи добре царської молитви. І цар їх молився, дивлячись на небо. «Будьте ж мені свідки, і ти, батьку дію, і земле, і сонце, і ви, Еренії, що губите того, хто клятву ламає, що я не неволив врисової дочки ні спати зо мною, ні так що робити. Тихо вона жила у моєм наміті, а коли неправда, так хай усі боги мене покарають за мою неправду!» І розрізав міддю горло кабанові, і махнув Талхтивій, і кинув у море рибам на годівля. Аж устав Ахілло і милим Ахеям почав говорити. «Сам ти, дію, людям напасть посилаєш, бо сам Атрієнко ніколи б із серця мого не порушив, ніколи не взяв би і дівчини у мене, тоді й захотів лиш, щоб многих ахеїв смерті передати. Ідіть же ви їсти, та живо й до бійки!» Промовив Ахілло і розпустив раду. Розійшлося військо по своїх намітах, а дари забрали славні мірмідони, принесли до судна славного Ахілла, і дари поклали, дівчат посадили, а коней візниці в табун одігнали. А врисівна красна, як золота врода, тільки що узріла мертвого Патрокла, впала і ридала, і дерла на собі і груди, і шию, і лице хороше. І, мов та богиня, над ним голосила: «Патрокле, мій милий, серцю наймиліший, я ж тебе живого покинула йдучи, а тепер, прибувши, мертвого знаходжу. Отак мені вічно туга за тугою. Бачила і мужа, що батько та мати мені його дали пробитого міддю. Бачила 3 братів, що мені одна їх мати породила, в один день побитих. А коли Ахілло побив мого мужа і взяв город Мінів, ти один, Патрокле, втирав мої сльози, казав, що я буду жінкою Ахілла, і ти нам у Хевті весіллячко справиш з військом мірмідонським. Тепер і по тобі плакати прийшлося». Плакали дівчата ніби за Патроклом,
А тут своє горе у кожної було. А коли Ахілла, старшина, збиралась, їсти запрошала, то він одрікався. «Прошу я вас, браття, хто з вас наймиліший, ідіте, не просьте ні їсти, ні пити, бо тяжко я туга к серцю підступила, пожду до смеркання, от того не згину». Мовив і отправив усіх отаманів. Лиш два Трієнки та Одисей Мудрий, Нестір, Ідоменій та Хвінік остались його утішати. Но він не втішався, поки на криваву не кинувся бійку. Все згадував друга і зітхав, і мовив: «Перше ти бувало, друже безталанний, усякі її страви для мене готовив. І живо, і скоро, як було Ахеї, в поле виступали з троянами битись. А тепер ти вбитий, і серце не може ні їсти, ні пити із жалю по тобі. Бо я ні по кому гірше не тужив би, не тужив би гірше і за рідним батьком, що, може, у Хевті сльози проливає, по рідному сину, а я на чужину пішов за Елену троян воювати. Ні за рідним сином, що живе у скірі, як тільки живе ще не обтолем красний. Перша й надія в моєму серцю була, що я коло Трої, далеко від Аргу, один тут загину, а ти собі в Хевту попливеш на суднах і візьмеш із скіру дитя моє миле, і йому покажеш і добра, і челядь, і стріхи високі. Бо пілій удома або умер от туги, або ледве живий от старості свої, і жде тільки вісті про мене лихої, поки не почує про мою погибель». І мовив, і плакав. Плакали й гетьмани, думаючи кожний про своїх домашніх. Аж глянув Кроненко і змилосердився, і словом летучим мовив до Паллади: «Чи ж ти, моя доню, про його й забула? Чи ж ти перестала дбати за Ахілла? Та ж він одинокий сидить коло суден, подругові тужить. Усі пішли їсти, один він голодний і не їв нічого. Піди лишень живо, пахучого паху положи на груди, щоб він не зморився». А Паллада й сама думала про теє, і бистро, мов сокіл голосний, криластий, кинулася з неба. Ахеї в ту пору ставали до строю, і вона Ахіллу живучого паху на груди полила, щоб йому на бійці голодом не скніти. І вона до батька знову полетіла, і вона до батька знову полетіла. Посипалось військо от кораблів бистрих, і як сніг порою сиплеться от дія, як бурі візьметься небо прояснити, так густо от суден посипалось разом шоломи блискучі і круглі щити, ковані й броні, ратища кленові, бляск ішов до неба, і земля сміялась од ясної міді, вставав тупот сильний. А посередині збруївся Ахілло, зуби скреготали і очі блищали, як вогонь горючий, но серце тиснула велика ятуга, і він одягався в іхвестову збрую, злючись на троянів. Спочатку назув він виступці хороші і закріпив добре срібними пряжками, потому і броню надягнув на груди, звісив через плечі висріблену шаблю і щит узяв кріпкий, тяжкий та великий, що блищав на йому, як місяць на небі, і як мореходам покажеться з моря полум'я блискуче, що в горах на стілі горить одиноко, а їх, мимоволі, несе море буйне далеко од милих. Отак і Вахілла од дивного щита полум'ям блищало. І взяв він на себе і шолом могучий, і шолом на йому заблищав зорею, і золота грива, що викував іхвест, по гребеню вилась. Спробував Вахілло, чи збруя по йому, чи винесуть збрую його ноги бистрі, но вони як крила його підіймали. І взяв він із скрині ратище отцівське, тяжке та велике, що ніхто з Ахеїв не міг його двигать, окроме Ахілла, що Хірон для батька виробив із клена на горах Пілійських ворогам на гибель. А втомець Алкімом у пишною збрую коней заложили, затиснули в зуби кріпкі її водила, натягнули вішки, ззаду замотали, і автомет живо батога схопивши вискочив на коні, а ззаду Ахілло скочив на теліжку. Збруя заблищала, як і пер'ян ясний, і сильно гукнув він на коней отцівських: «Ксанхтеї валію, подаркині діти!
Думайте іначе вашого візницю із лютої бійки до стану вернути. Не так, як Патрокла покинули вбитим. Аж Ксант вітроногий із ярма промовив, голову склонивши, і вся його грива із ярма сковзнувши до землі сягнула. Йому мову дала і рабіло плеча. На сей раз, Ахілле, тебе порятує. Но смерть твоя близько, і не ми причина, а сам Бог великий, Тамара могуча. Не наше лінивство, не тягота наша, Патроклову збрую троянам віддала. Но з богів найлучший, син Літе могучий, згубив його з світа Ектору на славу. І ми, хоч би духом Зефіровим гнались, за всіх найбистрішим, но й тобі судилось згинути від Бога і від чоловіка. І мову коневу Еринії втяли. І бистрий Ахілло до його промовив: «Та нічого, Ксанхте, про те віщувати. Знаю я й без тебе, що я тут загину, без батька і неньки. Но я не отстану, аж поки побоєм троян не насичу». Промовив, і коней погнав попереду.